Відомо, що краса врятує світ, а головна прикраса буденності – це доглянута жінка. Але ж важко не погодитись з тим, що не завжди вистачає часу на те, щоб виглядати приголомшливо. Тоді на допомогу приходять лайфхаки. Про один з них я сьогодні вам розповім. І, звісно ж, спробую його на собі. Дізнаємося, чи працює він і чим він може допомогти. Слухняні брови. Якщо ваші брови розтріпалися і не мають належного вигляду, це можна легко виправити, не використовуючи особливих засобів. Зробити укладку вашим бровам допоможе, звичайно, зубна щітка та лак для волосся. Просто бризкаємо лак для волосся на щітку та проводимо по лінії врос туди. Як бачите, вони тепер рівні. Тепер ваші брови будуть не перевершені у будь-якій ситуації, бо ви знаєте наш лайфхак, який точно працює.